Відсутність належних документів, незаконна забудова на території школи та порушення всіх будівельних норм. Все це стосується села Могутнє, що в Кіровоградському районі. Тут фермер на території школи збудував господарські будівлі. Тепер своїм будівництвом ставить під загрозу здоров'я дітей. Адже, не дотримавшись будівельних норм, одну з господарських будівель розташував в 10 метрах від їдальні. Визнавати свою провину чоловік не збирається, тому активісти почали бити на сполох. Подробиці у сюжеті Віри Шестакової. Могутнянський навчально-виховний комплекс – один з небагатьох навчальних закладів, який за проонівські кошти привів школу до ладу, змінивши всі вікна, покрівлю, утеплення зовні та капітальний ремонт всередині закладу. Не дивлячись на це, школа має велику проблему – відсутність технічної документації. Першою справою, зараз я так бачу, в нас стоїть вигадав документацію на технічну документацію, на землі, які обслуговують ці шкільні приміщення. Так як тут рядом у нас є база фермера Овчаренка Ігоря, і треба, щоб дотримувалася відстань 100 метрів від таких споруд до приміщень школи. Один з місцевих фермерів вирішив поряд зі школою побудувати господарські будівлі, тим самим порушуючи всі норми та закони. Тим більше, що земля, яку йому виділили, носить інше цільове призначення. Згідно законодавства, землі комунальної власності мають право бути виділені для ОСГ, громадянину, мешканцю нашої території, він прописаний. Він тут проживає, він для ОСГ, без зміни цільового призначення. Ми не дали, сесія сільської ради не дала. Посадить картошку, посадить, будь ласка, для городу, для такого. Коли будівництво почало розростатися, активісти забули на сполох. Під загрозою опинилися існування школи та здоров'я дітей. Адже за державними будівельними нормами відстань таких споруд до місця харчування має бути 100 метрів. Тут маємо не більше 10. В тому відділенні знаходиться кухня, а це піщеблок. Значить, так як не дотримується норма відстані від тих будівель, які в нас рядом із школою, а треба не менше 100 метрів. Думаю, це буде впливати на якось їжі, яку отримують учні? Думаю, що так. Децентрализация не за горами. Нужно документы сделать все, нужно привести в порядок, дабы избежать каких-либо нюансов. Это может все привести к закрытию как хозблока, питания детей, так и самой школы. Під час боротьби із злісним забудовником активісти звертались до багатьох інстанцій. Зокрема, з управління архітектури отримали відповідь, що будівництво там не має вестись. Звертались до правоохоронних органів, проти забудовника відкрили карні справи. Але все це не зупиняє його. Выделена земельная делянка под школу, которая должна быть не менее 2 гектаров. Это линия соприкосновения с господарским двором, где сейчас надо. Но ценится в том, что и вот эту делянку депутаты не дали возможности начать школе выготовлять документацию из-за вот этого господарского двора. Тим часом голова земельной комиссии не ставит в приоритет питання технічної документації навчального закладу. Ми це рішення перенесли на слідуючу сесію. По причині невияснення, чи це державна, чи комунальна. Коли має бути наступна сесія? Якщо потрібно буде сесію, якщо це стоїть там таким дуже ребром, що треба сесія, ми можемо ініціювати, як депутати, ініціювати позачергову сесію і прийняти це рішення. Ну, хоча воно, я думаю, що воно не таке срочне. Пояснити нашій знімальній групі, на підставі чого місцевий фермер веде будівництво, то показати нам, які в нього є документи, чоловік таки не зміг. Лише телефоном повідомив, що під час будівництва їдальні не помітив. Ми бачили там такого десь метрів коло столової. У мене база побудована в 11-му році, там немає ніякої, не було ніякої столової. Тепер активісти ініціювали комісію, яка вже на наступному тижні виїздить на місце будівництва та перевірить його законність. Я вчора зустрічався з головою районної державної адміністрації Поліщукової Іванової, домовилися, що ми тут створюємо комісію, вона делегує своїх фахівців архітектури земельних ресурсів для участі в комісії. І разом будемо відпрацьовувати алгоритм дій для того, щоб поставити праве русло всі ті проблеми, які виникли навколо нашої
школи. Але активісти не припинятимуть відстоювати права школи та учнів. Говорять, що ініційована комісія – це не останній їх крок в боротьбі за закон і порядок села Могутнє. Віра Шестакова, Сергій Баранюк. День за днем.